А ви можете підказати, що відбувається? Для чого йде підготовка? Резин все ставить. А можете підказати, для чого йде підготовка? От повторно вкладуватися площадка. Площадка, так? А це до інаугурації, так? Ні, так, до 24 августа. Ага, зрозуміло. Добре. Только тут, там, тут просто до інаугурації не успіє. Зрозумів, добре, дякую.